9 година в Україні, час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Володимир Андрієвський. Вітаю вас. Верховна Рада повертається до роботи після різдвяної перерви. Головне завдання на цей тиждень – ухвалити держбюджет на 2014 рік. Розгляд головного кошторису запланували на четвер. Проте опозиція обіцяє заблокувати трибуну, якщо більшість не виконає їхні вимоги. Серед них – відправка уряду у відставку, розформування спецпідрозділу «Беркут» і звільнення затриманих учасників Майдану. Втім, регіонали збираються ухвалити бюджет, навіть якщо трибуна буде в облозі. Вони хочуть зробити це до п'ятниці. На цей день намічене закриття сесії. Потім у депутатів почнуться канікули. У Луганську півтора року злочинне угруповання оформлювало липові пенсії. У групу входило п'ятеро спільників. Серед них двоє співробітників пенсійного фонду. Вони розшукували людей, які хотіли б отримувати великі пенсії або мати пільги. За оформлення відповідних документів клієнти платили по 5 тисяч доларів. Папери готували за 10 днів. Саме під час оплати таких послуг правоохоронці затримали спритників. В момент задержания было проведено более 10 обысков, были изъяты деньги, трудовые книжки, документы, штампы, печати и другие вещественные доказательства. Данной преступной группы был нанесен ущерб бюджету государства более 500 тысяч гривен, однако в процессе расследования данный ущерб был полностью возмещен государством. Наразі правоохоронці вже передали цю справу до суду. Обвинуваченим загрожує в середньому від 7 до 12 років позбавлення волі. У Донецьку 52-річна жінка впала з мосту в крижану воду. Попри те, що поруч було кілька десятків людей, допомоги бідолашні довелося чекати майже півгодини, поки не приїхали міліція і рятувальники. Подробиці в сюжеті. Жінка поверталася з прогулянки парком через міст, перехилилася через перила, щоб кинути шматок хліба качкам. У голові запаморочилося, отямилася вже у крижаній воді. Очевидці зателефонували до міліції. Приїхали доволі таки швидко. Швидко, ну було складно, я ж повна, мене витягувати було складно. Була кинута вірьовка, ну так як я вже була в воді, у мене ж руки устали. Я сама теж вибивалася з сіл. Співробітники патрульно-постової служби викликали на підмогу рятувальників. Була встановлена алюмінієва лестниця для спасіння цієї жінки. Через перила були перекинуті канати. Работники МЧС спустились вниз. Жінка провела у воді більше півгодини. Лікарі дивуються, ані травм, ані переохолодження. Состояние вполне удовлетворительне. Несмотря на длительное пребывание в холодной воде, угрозы пневмонии и даже простудных заболеваний пока нет. Правоохоронці навідалися до врятованої у лікарні, прийшли з квітами, побажали якнайшвидшого одужання і взяли з жінки обіцянку надалі бути обережнішою. Ольга Коростельова, Ірина Ісаченко, Олег Подоприхін, новини телеканал Інтер. На Волині молодий чоловік напав надільнично, як пояснив потім, через нелюбов до міліціонерів. Правоохоронець зупинив його на вулиці. Хлопець був добряче на підпитку, лаявся і чіплявся до перехожих. Міліціонер зробив зауваження. Хуліган у відповідь кинувся на правоохоронця з кулаками, а потім дістав із кишені ножа. Дільничний зумів ухилитися та все одно отримав ножем по руці. Попри поранення, він все ж затримав нападника. На даний час даний громадянин затриманий. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Це особа, яка вже неодноразово була судима. Сьогодні він у нас є фігурантом по декількох кримінальних провадженнях. І ми збираємось ближчим часом, навіть ближчими днями, оголосити йому декілька підозр про скоєння злочинів. 12 діб на велике прибирання. У такий термін столичні чиновники мають розібратися із нелегально встановленими кіосками та магазинчиками. Лише за останні кілька місяців у столиці з'явилося 140 самовільно встановлених торговельних точок. Інформацію вчора винесли на обговорення Київради і там доручили профільним службам демонтувати незаконні кіоски негайно. Я прошу записати у протокол, я даю до 25 числа. Срок, щоб всі були зняті. Офіційно запишіть. Якщо комусь це не зрозуміло, то не буде працювати ані керівник департаменту контролю за благоустроєм, ані керівник КП «Благоустрій», якщо це не буде виконано.
Синоптики оголосили штормове попередження. В гідрометцентрі пояснюють, до України прийшло холодне повітря з півночі, тож у всіх регіонах слід чекати снігу, ожеледиці і сильного вітру. Температура сягатиме від 0 до 5 градусів морозу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 9 градусів. На півдні та в Криму буде тепліше, близько 0, але можливі хуртовини з поривами вітру до 25 метрів на секунду. В Карпатах зберігається небезпека сходження снігових лавин. За словами метеорологів, похолодання затягнеться на 2 тижні. Столиця Таїланду готується до чергових акцій протесту. Демонстранти планують захопити нові райони Бангкока. Напередодні вони вже окупували кілька урядових будівель і перекрили ключові перехрестя у центрі міста. У місті практично зупинився транспорт, не працюють більшість шкіл, університетів і частина торговельних центрів. Опозиція вимагає відставки прем'єр-міністра. Якщо голова уряду не піде у відставку, активісти обіцяють повністю паралізувати столицю. Відставка – єдиний вихід – це рішення народу. Треба поважати думку більшості людей. В Італії згадують людей, які рівно 2 роки тому загинули в аварії лайнера «Коста Конкордія». На пам'ятну церемонію до тосканського острова Джиліо, поблизу якого затонуло судно, прибули пасажири та рідні 32 жертв того рейсу. Увечері люди зі свічками пройшли пам'ятною ходою міською набережною. У місцевому храмі відслужили панихиду. «Коста Конкордія» досі лежить у морі. Відбуксувати на берег його збираються лише у червні цього року. Капітан корабля визнав свою провину. Суд над ним триває. Це день жалоби, день пам'яті про всіх пасажирів лайнера, що загинули. Ми наче знову переживаємо ту страшну ніч. Губернатора штату Нью-Джерсі запідозрили в нецільовому використанні коштів. Республіканець Кріс Крісті нібито переплатив за рекламу, яка мала переконати туристів, що штат упорався з наслідками урагану Сенді. У ролику фігурує сам Крісті, ймовірний кандидат у президенти на виборах 2016 року. Проте місцевого конгресмена-демократа Френка Палоне здивувало, що губернатор віддав перевагу дорожчому варіанту рекламної кампанії за майже 5 мільйонів доларів і відкинув чини вдвічі дешевший, але без його участі. На рекламу витратили гроші платників податків, які можна було використати для інших потреб постраждалих від урагану Сенді. У Британії викладають в інтернет один із найбільших документальних архівів часів Першої світової. Це щоденники офіцерів, які брали участь у бойових діях. Загальна кількість сторінок – 1,5 мільйона. Їхня публікація дозволить людям в різних куточках світу дізнатися про життя бійців Західного фронту. Але щоб оцифрувати, викласти у мережу всі документи, знадобиться кілька років. Тому Національний архів вже попросив про допомогу. Для цієї роботи потрібні добровольці. Отримавши підтримку цілої армії волонтерів та міських істориків, ми сподіваємося якомога швидше ідентифікувати всіх людей, згаданих у щоденниках. Роботи безхатченків у народ. У Празі розпочалася виставка творів, зроблених руками безпритульних. Так організатори вирішили розповісти про життя цих людей та змінити уявлення про їхній побут. Адже кожен експонат супроводжує фото або інтерв'ю безпритульного митця. Ця скульптура називається «Святий Франциск». Він безпритульний. Це була наша командна ідея. Це звернення до людей, аби показати, що відчуваємо ми, ті, хто не має житла. У США успішно протестували туристичний космічний корабель Spaceship Two. В майбутньому буде доставляти мандрівників за межі атмосфери. Стартував апарат у парі з літаком-носієм, а коли відділився, зміг розвинути надзвукову швидкість і досягти висоти 18 кілометрів. Конструктори дуже задоволені, адже цього року корабель збираються відправити у космос. Він вміщує 6 пасажирів і 2 пілотів. Задоволення помилуватися планетою Земля з космосу буде недешевим і обійдеться у 200 тисяч доларів. Проте квитки вже забронювали 500 охочих. Через аномальну теплу погоду, що тривала останніми днями, в Сумах зацвіли проліски, а на кущах з'явилися бруньки. Фотографії з квітами місцеві мешканці виставляють у соцмережах в інтернеті. А ось під Києвом, пишуть жителі, бруньки бачили на кущах троянд. Таким видався ранок вівторка. Далі за розвитком події разом з вами буде стежити Ольга Бондарчук. Я бажаю вам вдалого дня і прощаюсь до завтра. Побачимось.